Вітаю! В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 3 липня, а поки перейдемо до новин. Між найбільшими містами Франції їздимуть безпілотні швидкісні електропоїзди. Вони з'являться в Україні за 6 років. Потяги із електродвигунами та датчиками виявлення перешкод випробовуватимуть у 2019-му. Очікується, що спершу на борту перебуватимуть машиністи для вирішення непередбачених ситуацій. У майбутньому потяги їздимуть самостійно. Залишаться лише оператори, які стежатимуть за рухом віддалено. А тепер про погоду. У Брюсселі у цей день грімітиме. Синоптики, окрім дощу, прогнозують грози. Опади пройдуть також в Амстердамі. Парасолі можуть знадобитися тим, хто поїде у Лондон чи Мілан. В італійському місті буде найтепліше. Там денна температура становитиме 28 градусів із позначкою плюс. У містах Америки на опади не чекають. Небо над Нью-Йорком періодично перебуватиме у полоні хмар. Сонце над Вашингтоном і Торонто теж іноді ховатиметься. Прохолодно буде у столиці Сполучених Штатів. Там стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 16. Мінімальна температура на сході становитиме 19 градусів вище нуля. Її чекають у Сеулі, де прогнозують змінливу хмарність. Погода у Токіо та Делі теж не буде стабільною. В обох містах чекають на опади. Гостей Пекіна порадує сонячний день. У ділових столицях Об'єднаних Арабських Еміратів, Африки і Саудівської Аравії не прогнозують опадів. Сонце над Ер-Риядом та Каїром світитиме увесь день. У Дубаї та Абу-Дабі також буде ясно. У головному місті Єгипту та Об'єднаних Арабських Еміратів зафіксують найнижчу температуру – плюс 39. Тож 3 липня погода у ділових столицях світу буде доволі стабільна. Та в багатьох містах чекають на опаді. Серед них усі ділові центри Європи, Америки, Делі, Токіо та Сеул. І студії була Катерина Полехіна. До зустрічі!